Екс-очільник Кіровоградщини Андрій Балунь вільно пересувається Кропивницьким. Вищий антикорупційний суд своєю ухвалою заборонив колишньому голові облдержадміністрації виїздити з міста без дозволу слідчого, прокурора або суду. Відтак він залишається у Кропивницькому, тобто за місцем скоєння злочину. Також суд зобов'язав екс-посадовця носити електронний браслет. Обмеження діятимуть упродовж 2 місяців із моменту внесення застави до початку вересня. Андрія Балуня підозрюють у хабарництві в особливо великих розмірах. Вимагав майже 2 мільйона гривень у голови Держпродспоживслужби Кіровоградщини Ігоря Бойчука. 25 червня СБУ і НАБУ провели одночасно спецоперацію в 2 містах. Балоня затримали у Києві, а його посібника, керівника патронатної служби облдержадміністрації Сергія Шевченка в Кропивницькому. Під час обшуків у будинку колишнього голови регіону правоохоронці вилучили майже 14 мільйонів готівкою у різній валюті. Президент звільнив Андрія Балоня 27 червня згідно з поданою ним заявою. Очолити Кіровоградщину уперше за часи незалежності може жінка. Нині в Кабміні розглядають кандидатуру Айни Тимчук. Вона чинна керівниця апарату Дніпропетровської облдержадміністрації. Про це повідомили CBN власні джерела. Айні Тимчук 47 років, вона має економічну освіту. За 2019 рік посадовиця задекларувала у готівці понад 2,5 мільйони гривень. Також CBN вдалося з'ясувати, зараз чиновниця Дніпропетровської ОДА перебуває у відпустці. Більше інформації про кандидатку на сайті cbn.com.ua. Смерть породіллі можна було уникнути. Такі висновки надали члени експертної комісії, що розслідували причини трагедії, внаслідок яких померла 25-річна Олександрійка. Сталося це на другий день після пологів, 7 липня. Дитина вижила. Лікарку, яка приймала пологи, нині відсторонили від проведення операцій. Обласна комісія підтвердила результати вот расследование городской комиссии. На сегодняшний день этот врач отстранен от операций и от принятия родов. Она чисто ведет такую работу консультативную, то есть на приемах сегодня работает. Сегодня ведется следствие правоохранительными органами. Необхідну суму на добудову Долинського групового водопроводу облдержадміністрація знову не виділила. На цей раз через відсутність кворуму на профільній комісії. Аби завершити будівництво водогону, необхідно майже 12 мільйонів гривень. З держбюджету надійшло трохи більше 1,5 мільйона. Решту члени комісії запропонували перерозподілити з іншого об'єкту – дитсадка у Черняхівці Кропивницького району. До розгляду питання посадовці повернуться наступного тижня, якщо зберуться всі члени комісії. Ми відшкодовуємо з міського бюджету за водопостачання 8 гривень за куб спожитої води. Витратили вже з бюджету за ці роки більше 3 мільйонів гривень. Ви розумієте, що ці кошти ми могли б вкласти в розвиток інфраструктури міста, а не витрачати таким чином. Цей рік, останній рік завершення добудови Долинського групового водопроводу згідно положення про ДФРР, ми повинні завершити і вести його в експлуатацію. Ми бачимо, що такими темпами, які сьогодні розглядає обласна державна адміністрація, ми не зможемо його завершити, тому що ми вже втратили час. На одному з минулих засідань було ухвалено рішення, що першочергово ми спрямовуємо кошти на об'єкти за національною програмою «Велике будівництво», з умовою, що в нас був абсолютно новий об'єкт з нульовим циклом. Якщо ми будемо бачити певні складності в темпах будівництва, дотримання термінів, ми перерозподілимо кошти на об'єкти міста Долинський. Більше немає будинку культури в Кропивницькому районі. Понад десяток творчих колективів і гуртків опинилися на вулиці, а 30 працівників стали безробітними. Так вирішили депутати райради. Виконуюча обов'язки голови самоврядного органу каже, усе через брак фінансування. Торік на отримання будинку культури з бюджету витратили 2,5 мільйони гривень. В процесах децентралізації у нас в районі залишилось 38% бюджету, який колись був, бо 62% відійшло на громади. Районна рада була ініціатором створити там комунальний заклад, щоб вони мали якусь можливість там, ну, заробляти додаткові кошти, здавати в оренду приміщення. Депутати цю ідею не підтримали. У статусі районного будинку культури проіснував із 1954 року. Народний аматорський ансамбль пісні і танцю «Горлиця» формувався уже на його підмостках. Цьогоріч у вересні колектив святкуватиме свої 52. Виконавці уявити не могли, що рідні стіни у них відберуть.
Нам пообіцяли в центрі творчості, що візьмуть нас, але в зв'язку із карантином весь час переносять, і ми вже 4 місяці ніде. No. Ми не займаємося, ми не збираємо, нас там уже не беруть. Там вигнали, так грубо говоря, там ще не взяли, і ось так ми. Надати базу для репетицій горлиці дійсно пообіцяв обласний центр народної творчості. Втім, узяти його на повне фінансування там не можуть. Єдине, готові працевлаштувати керівника. Наразі в центрі чекають на передачу технічно-матеріальної бази ансамблю з будинку культури. Якщо ми візьмемо до себе колектив «Горлиця», одягнути нам його – це досить буде затратно, і такого фінансового ресурсу в нас, звісно, немає. З 1 серпня були карантинні засоби, ми не могли раніше, і були в нас, звісно, свої нюанси, по яких ми не могли ще Наталю Медведєву прийняти на роботу до обласного центру. З 1 серпня ми беремо її до себе у будинок культури. А от саму будівлю районного будинку культури міг би взяти на баланс Кропивницький. Територіально заклад знаходиться у місті. Та й свого будинку культури тут немає. Понад 10 років тому міський палац культури імені Копанійця продали. Джерела кажуть, міська рада нібито й зацікавлена отримати об'єкт у свою власність. Втім, поки вирішують документальні тонкощі. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Готувати до весни збрую і вози. Ларек должен существовать. Обследование колбасных производств. Такими заголовками майоріли газети, які передплачували жителі Кіровоградщини майже 100 років тому. Близько 5000 таких примірників передав обласній бібліотеці імені Чижевського колекціонер із Кропивницького Ігор Світецький. Чоловік розповідає, став власником колекції випадково. Колега на роботі мені При розмові сказала, що в неї в звичайному дощатому сараї знаходиться макулатура. Якщо мене цікавить, я можу прийти подивитися. Ну, я коли це все побачив, то, розумієте, це перехопило подих. Я кажу, що ви хочете? Ну, кажу, давайте макулатуру забирайте. У колекції газети, що висвітлювали події Зіновьєвська, Кірова та Кіровограда. На перших шпальтах – графічні портрети вождів, світлини героїв праці й тематичні карикатури. Це газета «Зіновьєвський пролетарій» 1926 року. Вона – найстаріша у колекції. На останній сторінці – місцеві новини. Зокрема, про те, що в місті відкриється перший ломбард. Одне з цікавих видань, яке надійшло нам з цієї колекції, це «Кіровська правда». Таку назву газета носила 5 років, від 1934 до 1939 року, коли вже потім мала назву «Кіровоградська правда», тому це раритетне видання. Після війни в архіві бібліотеки газет 20-х років минулого століття не збереглося. Директорка закладу каже, такі подарунки дуже цінні, щоправда, отримують їх нечасто. Таке свято у нас не кожного дня буває і, зрозуміло, не кожного місяця навіть. Ми сьогодні дуже вдячні пану Святецькому за те, що він все ж таки визначив нас тією установою, що може зберегти таке гарне надбання. Працівники бібліотеки констатують, через неналежне зберігання більшість газет у поганому стані. Відтак планують їх оцифрувати і розмістити на сайті закладу для загального користування. Анна Гончаренко, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. За даними синоптиків, у суботу, 1 серпня, переважатиме погода з мінливою хмарністю, без істотних опадів. Вітер північно-західний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 21 до 26 градусів тепла, вночі 11-16 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький в день повітря прогріється від 23 до 25 градусів тепла, вночі температура повітря коливатиметься від 12 до 14 градусів вище. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.